Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск. З нами Віктор Литовський. Віктор, вітаю. Вітаю, дуже рад бачити вас. Маємо підсумувати тиждень. Давайте підсумовувати тиждень. Тем багато. Здебільшого вони стосуються все ж таки світу і нашого жахливого ворога, що він там задумав, куди їздить. Але, знаєте, хочу розпочати з самогубства серед підлітків, які останнім часом почастішали. Що відбувається? Хто стоїть за тим, що впливає на свідомість підлітків? Дивіться, насправді досить цікавий розклад випадає. У нас випадає перевернута карта миру, випадає карта підвішеного стану. Досить часто, коли ми переглядаємо саме питання, пов'язане з самогубством, карта повішеного є прямою картою в трактуванні. І момент карти відлюдника, тобто пошуку істини чи неможливості знайти цю істину. Другий момент цікавих комбінацій – це перевернута карта Сонця і карта Дурня. Наразі є такий проміжок часу, коли люди, котрі не можуть знайти якісь позитивні ситуації, намагаються знайти вихід в най для них простіший, яким здається, шлях. Але в нас випадає така ситуація, що є карта впливу. Карта впливу, карта мага. Тобто цю ситуацію намагаються проштовхнути. Чи є російський слід? Російський слід є, але це є певний вплив на молодь, на людей і пригнічення ситуації, нагнітання тих ситуацій в ще більш негативному ключі. Наступне, на що хочу звернути увагу, карта з одного сторони Сонця, це дитяча карта. З другого боку, це карта відлюдника, тобто карта старця. Зазвичай такі комбінації випадають на тих, хто найбільш уразливий, на кого можна більше вплинути, тобто на молодь, на підлітків і на людей, котрі в силу вікових моментів сприймають інформацію та ті ситуації, котрі відбуваються, не те, що під якимось критичним кутом, а більш вразливі до цієї критичної інформації. І найжахливіше в цьому розкладі, що пікової активності наразі ми ще не досягли. Тобто вкрай важливо зараз більше часу, враховуючи сонячні затемнення, коридори затемнень, зростаючи, спадаючи місяць і в цілому ситуацію, вкрай важливо більше часу приділяти своїм дітям, своїм другим половинкам, своїм батькам. Намагатися знаходити якісь позитивні ситуації. Я впевнений в тому, що пройде досить короткий проміжок часу, і ми побачимо новини стосовно того, що є певні люди, група осіб, котрі намагаються впливати на цю ситуацію і підштовхувати цю молодь людей на самогубство. Тому видихаємо, розспілкуємося з родичами, з батьками, з дітьми і вчасно просікаємо ці негативні наслідки. Чи правильно я зрозуміла, що вони будуть виявлені та покарані? Виявлені так. У нас випадає карта покарання, але в нас випадає воно в підвішеному стані і частково показовий лінч. Десь можуть знаходитись певні куратори, тобто люди, котрі підбурюють, підштовхують. Але є ще більш глобальні моменти, котрі ми не можемо побачити, почути. І тут знову ж таки, зверніть увагу на те, на TikTok, на соціальні мережі, що транслюється зараз і що дивляться ваші діти. Але якщо казати конкретно про наші випадки, тут момент в тому, що чому я думаю, що це все ж таки російський слід. Момент направлений на дестабілізування ситуації і підбурення людей до дій, пов'язаних зі зміною ситуації, котра відбувається в країні, за рахунок якихось обурень, розкачувань. І це не просто питання самогубства. Це питання, те, про що ми з вами розмовляли декілька місяців назад, усіма можливими способами розхитати ситуацію і дестабілізувати цю ситуацію. Це один з способів. Друзі, я зараз звертаюся до батьків. Я думаю, що все ж таки цільова аудиторія
наших програм – це батьки підлітків. Будь ласка, візьміть на себе відповідальність, не перекладайте її лише на спеціальні служби, які мають виявляти, які мають цим займатися. Спокуси і загрози такого плану вони для молоді були завжди. Поговоріть з дитиною, зробіть її більш стійкою до подібних спокус і загроз, щоб вона розуміла, що відбувається. І в жодному разі не потрібно кричати, не потрібно ні в чому звинувачувати, намагайтеся налагодити зв'язок, душевно з дитиною поговорити, щоб була у вас взаємна довіра. З'ясуйте, що дивиться, розкажіть про цю загрозу і наслідки, які можуть бути. Я вас дуже прошу. Я впевнений, що є зовнішній ворог, але є ще внутрішній ворог, котрим ми досить часто стаємо ми самі. Тобто транслювання, що немає перспективи, війна затягнулася, немає майбутнього, де ти будеш навчатися, яке в тебе майбутнє і так далі. Перша загроза, котра є, є серед нас, котра сидить на кухні та розводить подібну демагогію. Ну важко, тяжко, що ти зробиш? Ти підштовхуєш людину на те, щоб вона накинула на себе зашморг і вирішила ці всі непідйомні, як вони вважають, 15, 17, 20 років, питання. Зробіть зі свого боку все можливе, щоб такої трагедії не сталося. Розумію, це насправді дуже складний вік у підлітків, і те, що їм зараз здається, все кінець, це неможливо вирішити, проблеми просто неймовірні. А ще й додалася війна і багато смертей. І якщо раніше це було в кіно, зараз це навколо їх є. Будь ласка, допоможіть підлітку тримати холодний розум, чітко розуміти, що таке чорне, що таке біле, які можуть бути наслідки, і що, які загрози і спокуси можуть бути у соціальних мережах, і як на них можуть впливати. Так, давайте рухатись далі. Цього тижня багато міжнародних подорожей. Давайте, напевно, розпочнемо з делегацій з Російської Федерації, які поїхали до Китаю, до Північної Кореї. До Північної Кореї завітав Лавров. Чомусь в Китаї Путін приймає і Орбана, і всіх. Віце-президент Ірану завітав до Мінську, в Білорусь. Давайте поступово розберемось, що задумали, що відбувається. Ну, давайте, напевно, перший з Ірану приїхав до Мінську. На що приїхав? Що насправді? Грошові питання, грошові фінансові питання, моменти, пов'язані з грошми. А найголовніший момент того, що карта дурні в нас перевернута, і випадає перевернута карта Союзу. Тобто зараз, якщо казати про цю поїздку, це в будь-якому випадку поїздка пов'язана з фінансовими моментами, та вже є момент того, що намагаються якимось чином робити певні кулуарні такі закриті домовленості стосовно майбутніх кроків і як виходити з ситуації. Більш того, карта дурня – це момент, я б трактував би це ще певною самовпевненістю. Самовпевненість в діях. І попередньо ми переглядали питання стосовно взагалі тих процесів, якщо взяти не по окремості, а взяти всіх разом. Зараз ми можемо з вами спостерігати певне формування, остаточне формування, така вісь зла, котра буде складатися в першу чергу з союзників Російської Федерації та гравців, котрі хочуть безпосередньо за рахунок Російської Федерації отримати або якісь матеріальні блага, або розширення території, або підтримку. При цьому найголовніше – у нас випадає в кінці карта башти. Тобто башня, котра буде, вежа, котра буде як символом того, що це не довгостроковий союз. І коли почне, будемо витягувати по цеглинці з цієї башні, вежі, воно все посипеться. І один одного буде звинувачувати в тому, що вони підігрували Росії. Іран їхав щось Мінську продавати?
Чи можливо там щось будувати, свої заводи? Бо в Ірані стає небезпечно. Ми всі, у багатьох чомусь така зразу риторика є, а чи не ядерну зброю вони там намагаються якось добудувати, переобладнати. Лукашенко виконує певну роль такого не просто блазня, а блазня комунікатора, посередника. І він дуже пишається своєю роллю, він дуже пишається тими повноваженнями, котрі дав йому Путін. Але якщо переглядати ситуацію стосовно там делегування певних дій, котрі даються Лукашенку, випадає розчарування і випадає двійний зміст. Можливо, і поїхав там вирішувати якісь питання, пов'язані з Росією в Білорусі. Але я впевнений, що Лукашенка зможе йому втюхати пару тракторів. В цілому ситуація зрозуміла. Лавров у Кім Чен Іна, Північній Кореї. Пропагандистська російська преса звідти провела прямі ефіри і так цим хизувалася. Що з Північною Кореєю? Чи вони вже звикають до цього режиму, який буде тепер на території Росії? Вони не розуміють, що вони роблять і яку шкатулку Пандори. Думаєте, не розумієте? Вони населення Росії не розуміє, що вони відкривають. А момент до цієї комунікації був досить малий відсоток того, що Росія якимось чином, як німці, пройде 50 років і, в принципі, якось все так згладиться, забудеться. Але це ще раз момент того, що ми не повинні забувати це, і вони роблять все для того, щоб ніхто не забув, що Росія – це терористична організація, терористична держава, така сама, як і Корея. Момент перший. По розкладу ця пісня можна брати і дивитись. Момент намагання вплинути на ситуацію, більш того, показово на показ, показати, які в нас союзники, показати, яка в нас сила, який в нас потенціал. При цьому карта сили в нас випадає перевернута, тобто момент того, що це більш показові моменти тезування тим, що в нас є сила. І цей союз, він випадає як десятка жезлів, як тяжка ноша, котра досить важко дасться для Росії, для російського народу, для росіян. І кінець розкладу в нас випадає карта суду, страшний суд. Випадає десятка мечів і випадає карта обману. Тобто десятка мечів – це зрада, обман – це, ну, не треба ніяк трактувати як обман. А карта страшного суда – це відплата за ці комунікації в майбутньому. Ви розумієте, зараз вони покладають на Корею такі самі надії, як намагання зажахати людей на початку війни чеченцями. Пам'ятаєте, коли почалася війна, каже, все, чеченці зайшли до України, все. Все так само, тобто тут один в один така сама історія. Тобто намагання показати, які в нас страшні кровожерливі союзники. А моменти пропагандування, тобто те, що робили Скобєєва, журналісти, це, знаєте, моменти підготовки людей до того, що їх буде очікувати в найближчий час, тобто до закритої держави. І всі плюси та користь, котру може отримати кожен пересічний росіянин від того, що країна ляже під залізну завісу. Путін в Китаї.
Про що з Орбаном говорили? Ну, знаєте, наче всі намагалися трошки там в таємниці тримати, а Росія вже йде ва-банк, скидає маски і показує, з ким реально співпрацює, видає вже всіх своїх союзників, партнерів. Чому, по-перше, чому Орбан поїхав до нього в Китай і про що з Путіним говорили? Перше запитання, чи Путін це взагалі був? Давайте з цього почнемо. Хоча бачили трибуну, за якою він виступав, так? Квітами виклали, ну, зазвичай на похороні так роблять. Йому так ну, бачили? Личить? Ну, бачили? Йому да, так гарно. Личить? Ну, карта дурня випадає. Тобто момент того, що те, що досить критично необхідно сприймати інформацію, котру ми бачимо і котру нам транслюють. Оскільки момент намагання, я не думаю, що це взагалі, ну, скажу, що я шизоїдний, я не думаю, що взагалі то був Путін. Але, якщо дивитися в контексті, для чого ці зустрічі, це 100% момент намагання укріпити свої позиції та показати себе жертвою ситуації, взяти собі в союзники. Карта Союзу випадає, але знову ж таки, якщо Орбан думає, що він отримає щось, що він що йому обіцяє Путін, він не отримає цього. Більш того, Орбан зараз водить свій народ за носа, оскільки він продався. Він продався, його можна провести паралель, це друга Меркель. Тільки більш агресивна і більш жіночний. Все, тобто тут немає перспективи в цьому союзі. Більш того, це досить цікаво. Будь-який план на вибудовування довгострокової перспективи, пов'язаної з Росією, в нас випадають одні й ті самі карти. Десятка мечів та перевернута карта замислу. Карта планів. Тобто, в будь-якому випадку все піде не за планом, в будь-якому випадку ти отримаєш ножа в спину. Це 100%. Я впевнений в тому, що це був двійник. Оскільки пусті розмови, пусті балачки і момент показовості. Показовості того, що він не боїться, що він може пересуватися, того, що він може спілкуватися з державними лідерами інших країн. І йому за це нічого не буде. Він боїться, і це більш показовий такий виступ. Те, що зараз відбувається, це показовий виступ. Сільський драм-кружок. Чому це відбувається в Китаї? Чому вони там орендували для зустрічі і приміщення? В офісі в Росії ремонт? Ні. Тут момент не ремонту, тут момент того, що ти не маєш іншого вибору, ти не маєш інших важелів впливу. Ти не можеш вплинути на ситуацію. Росія не може вплинути на ситуацію і диктувати місце, де це повинно було відбуватися. Я б сказав би так, що треба чітко, це якщо росіяни дивляться, розуміти, що хто ваш володар. Там у пана Сі буде продовження через кому. Тобто володар Піднебесної та Московії, земель. Тобто ініціатор цієї вистави, цих зустрічей Китай і Сі? Імператор. Путін, ну, немає вже, тобто, тих важелів впливу у Путіна. Чому я кажу, що це кукла, маріонетка, тобто він не носив ніякої змістовного навантаження, так? Змістовного навантаження, тобто ніякого взагалі. Могла, в принципі, Скабєєва могла наїхати до Кореї, поїхати замість Путіна. В принципі, їй також кличуть квіти в троні, тобто вона б використала би, зробила все так само, можливо, навіть ліпше. Так, давайте тоді запитаємо, що хотів світу продемонструвати Сі, світу, Росії, можливо, що таємного, що за кадром?
І от справді, от ви зараз це розібрали, і в мене зразу нагадування, пам'ятаєте, татаро-монгольське нашестя. І як князі возили їм дань, їздили на поклон, щоб отримати ярлик на право властвувати десь. Ми повертаємося знов ж таки до попереднього розкладу. Зараз, якщо відірватись від контексту війни в Україні, ми спостерігаємо, що на фоні війни в Україні є чітке розгалуження сил, котрі будуть намагатися показати, хто може впливати на ситуацію. Росія може впливати на ситуацію, як всі думають, але насправді на ситуацію може впливати Китай. І більш того, в нас досить цікавий розклад був до цього часу, там цікава така була колода звірів, містичних звірів. І коли ти питаєш стосовно ситуації, яка відбувається, в нас випадає з одного боку дракон, з другого боку, випадає не випадає ведмідь, в тому то і ситуація. Випадає кінь. Тобто, я думаю, що в кінь в цій ситуації все ж таки то лошадка, на котрому розподіваємося дуже сильно, це Сполучені Штати, а дракон це Китай. А ведмідь там і не пахне. Тобто, я думаю, зараз є момент того, що певні ситуації, котрі пов'язані в першу чергу з показанням того, хто буде керувати цим процесом. Але Росії там близько немає. Лише, як певно, там сирйовий придаток Китаю. Так, ще хочу уточнити. Я не знаю, наскільки важливий був цей візит, але в мене виникали думки, що може бути щось навколо Казахстану, і там провокації можуть бути з боку Киргизії. І от за кілька днів до цього візиту до Китаю Путін або лже Путін, або там особа схожа на Путіна, їде до Киргизстану перед цими всіми історіями в Китаї. Що там задумали? В мене був нещодавно інтерв'ю, і там було досить цікаве запитання, воно письмове, було цікаве запитання стосовно країн, які, як взагалі буде наступні кроки РФ пов'язані з війною в Україні. І тут досить цікавий у нас розклад випадає, оскільки випадає карта необмеженого вибору та намагання втручатися в ситуації, котрі пов'язані в першу чергу з країнами-партнерами, тобто тими, хто був союзниками, ті, хто знаходилися в Союзі, бо карта Союзу перевернута. Другий момент – це країни, у котрих є незакриті питання і котрі поставлені на паузу. І в першу чергу я виділив ряд країн, і Казахстан там був в тому числі. Казахстан, розгойдування ситуації, максимальне намагання дестабілізувати ситуацію. І Казахстан, він намагається тримати певний, наскільки це можливо, нейтралітет стосовно висловлювання. Вони знову ж таки досить мудро намагаються доносити інформацію, навіть співпрацюючи з Росією. Казахстан був серед цих країн. Наступні країни – це Вірменія та Азербайджан. Тобто момент того, що зараз це закінчилося, ні. Тобто будуть намагатися і далі давати Вірменії нові випробування з боку Росії, оскільки випадає карта необмеженого вибору і випадає карта перевернутої перспективи. А Азербайджан – розгойдування ситуації. І колосальний негативний розклад був пов'язаний з країнами Східної Європи, тобто Литва, Латвія, Естонія. Момент, якщо є люди, котрі знаходяться, дивляться нас, максимально сепарувати інформацію, розділяти інформацію, котра
надається, оскільки там будуть намагання саме розгойдати ситуацію в країні, і щоб не було у нас другого Донецька, Луганська чи Криму, але на боці Латвії. Причому одразу виникає запитання, ну як так? Країни Литва, Латвія, Естонія, вони знаходяться в НАТО, і вони є в певною там протекцією, під протекцією НАТО. А коли переглядаєш питання в контексті НАТО, ми бачимо таку саму картину, як в нас. Тобто НАТО будуть виконувати функцію занепокоєних наглядачів, котрі час від часу будуть намагатися якось щось радити. Підтримати. Щось радити. І останню країну, котру хочу виділити, це ще Молдова. Так само будуть намагатися. Немає такого, що вони там видихнули і пішли далі. Будуть ставити палки в колеса і будуть намагатися розштовхувати. Можливо, навіть ситуація, коли можуть бути держпереворот. Держпереворот, революція, дуже схожі розклади зазвичай випадають на революції. Найближчі, можливо, місяці, які будуть дії Китаю, зараз, ну вже всім зрозуміло, що розігрується якась багатоходівка. Коли розв'язка? І, до речі, зараз читаю інформацію, США наклали вето на рішення Радбезу ООН щодо припинення вогню між Ізраїлем і сектором Газа. В цю гру вето в Радбезі можна грати вдвох. Ви мене запитуєте запитання, а я в першу чергу, перша думка прийшла стосовно Ізраїлю. Тобто в Україні, війна в Україні, це початкова сходинка, хочете, не хочете, ну я так вважаю, Третьої світової. Момент стосовно Ізраїлю, це пригадуємо, який в нас був період, як казав в минулих інтерв'ю, період трансформації, тобто тих процесів, котрі запускаються. Не завжди трансформація може бути позитивною чи негативною. Але поки, скажімо так, на важіль ніхто не нажав, і ситуація гостро критична в Ізраїлі, але вона ще не пройшов повне розгортання ситуації. Тобто і від того, як будуть відбуватися ситуації пов'язані з Ізраїлем, тобто як буде розгортатися ця війна, буде залежати досить багато в плані строковості і часу, котрий буде необхідний для того, щоб війна закінчилась. Давайте подивимося в контексті США, Китай. Я впевнений в тому, що це багатоходовка. Більш того, ми тут цікаве запитання. Всі питали, коли закінчиться війна в Україні. І ми завжди казали про переломні певні моменти, певні переломні ситуації і можливість там закінчення війни в Україні. Ймовірність така є, вона край велика насправді. Момент того, що це повернення території, позитивна динаміка і наші бажання. Але тут ситуація така, що ми можемо знайти гармонію тоді, коли інші почнуть перебувати в тому хаосі, в котрому ми перебували в останні 19 місяців. І перший момент. Багатоходовка, питаємо ще. Чи багатоходовка? Так, чи це багатоходовка? Це момент використовування слушної ситуації і слушного часу для того, щоб розподілити. Це не є причиною. Тобто, чому я кажу, що Путін, він по факту відкрив
шкатулку Пандори. Тобто є велика ймовірність, що інші отримають зиск, інші отримують користь, а того, хто відкривав цю шкатулку, той буде знищений разом з своєю країною. А другий момент, те, що мені подобається, дивує, точніше, навіть не дивує, там все ж робиться навіщо, для чого? Гроші. Гроші, ресурси, капітал, можливість впливати на ситуацію, отримувати. При цьому цей капітал принесе руйнування. І ми в ближчий час можемо знову ж почути про нову хвилю біженців. Але це вже буде, скоріш за все, не пов'язано з Україною. І саме зараз, саме ми з вами розмовляємо, а ці моменти, вони не те, що відбуваються від дій, котрі робить Росія, від дій, котра робить Китай, Сполучені Штати, будуть залежати розгортання ситуації. Тут, знову ж таки, багато каже людей, що Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб війна в Україні була якомога довше. Але зараз, коли ти розумієш, що ти втрачаєш контроль та позиції, а є момент того, що вони переживають, що йдеться не так, як вони очікували. І знову ж таки, ситуація в Ізраїлі, вона теж була не на руку Сполученим Штатам. Навпаки, може піти нам на користь і прискорити нарешті ці процеси, на котрі можна було почати півроку назад, рік назад. Не давати по чайній ложці зброю, а дати все одразу і закрити питання. Хотілося це почути. Сподіваюсь, це дійсно дійшло і так і буде далі. Але знаєте, хочу запитати, можливо, воно якесь наївне дитяче буде запитання. Сьогодні, коли гортала стрічку новин, Байден, коли вилетів з Ізраїлю, коли літак покинув там повітряний простір Ізраїлю, Хамас відновив ракетний обстріл Ізраїлю. Питання, ну це навіть не питання, тобто мають комунікацію, домовляються і в цей момент не стріляють. Якщо мають комунікацію, чому не можуть домовитись взагалі про завершення війни, припинення обстрілів? Ви пам'ятаєте, хто був сторонами Першої світової війни, про родинні зв'язки лідерів країн? Тобто, якщо взяти Першу світову війну, там був проміжок часу, коли можна було сім'єю, колом, сімейним колом, лідерам країнам сісти і обговорити моменти, котрі необхідно вирішити. Зараз так само, тобто є моменти комунікації і є можливість оговорити моменти, як це буде відбуватися. По факту, якщо я переглядав цю ситуацію стосовно там Байдена і так далі, це, знаєте, гра в козаки-розбійники. І коли ти такий, я в домі, не чіпайте мене поки що. Ну, окей, не буду. Тобто, якщо ти можеш... До речі, виявляється, значить, Хамас більш контрольовані і на комунікації, ніж Росія. Бо згадайте, коли Байден приїхав до Києва, були цілий день повітряної тривоги і був обстріл. Тобто, ну, росіяни взагалі відбиті. Вони відбиті, вони вважають, що вони грають за певними правилами, що вони контролюють ситуацію, але ніфіга не контролюють ситуацію. І більш того, я впевнений, що за такі моменти, коли вони йдуть проти системи, проти, скажімо так, вказівок, вони отримують певний, ну, по наганяє, тобто наслідки негативні. І вони відбиті, неконтрольовані.
І як би не було, як би не казали там про кількість загиблих, про кількість людей, котрі покинули Україну, найбільший втрат, найбільші наслідки негативні по закінченню цієї війни будуть для Росії. Тобто я не просто вірю і хочу, є момент розкладів. І він показує руйнівні наслідки, з котрих країна навряд чи підніметься і вийде. І зараз момент пошуку там допомоги з боку Китаю чи Кореї, це моменти можливої адаптації під умови або в Корею, або як стати частиною Китаю. І знаєте, яке я ще хочу задати запитання? Поясню чому. Якщо серед наших глядачів є ще ті, хто з не дуже чіткою позицією, просто хочу дати цю інформацію для роздумів, можливо, є прихильники Московського патріархату, Кирило Гундяєв, патріарх Російської православної церкви, на повному серйозі заявив, що ядерна зброя дана Росії Богом під покровом Серафіма Саровського. Добрий вечір. Ви кажете, є прихильники Московії, є прекрасний вислів депутатши польського сейму, коли вона сказала до Москви. До Москви, якщо ви прихильники до Москви. Люди добрі, ядерна зброя їм дана Богом під покровом Серафіма Саровського. Тут одне речення, яке показує повністю суть Російської православної церкви і повністю те, що відбувається на Росії, і як вони вже просто з лайном змішали мозок всіх, хто в це вірить, і хто на це адекватно реагує, це як? Момент стосовно, ох, мене захейтять. Це вам не Порошенко, не Тимошенко. Момент дискредитації церкви, він відбувся. Момент втрати контролю над ситуацією, він відбувся. Момент того, що він не розуміє, що він каже, він також відбувся. І взагалі випадає на Кирила. Випадає карта вежі і карта, як скажімо так, десятка мечів, тобто момент страти, зради і так далі. Другий момент, зараз він буде знаходитися в підвішеному стані і буде знаходитися в ситуації, коли його або можуть попросити піти, або він сам може піти. Тобто, як щур, котрий намагається бігти з тонучого корабля. Якщо взагалі переглядати стосовно церкви, ні в якому разі не думайте, що це пов'язано з моєю релігійною позицією, є момент того, що колискою і головним центром православної релігії буде Україна, а у Росії може бути зміна релігійного напрямку та цінності. Хто не купив Коран, купляйте. Я, до речі, собі викачала Коран, хочу прочитати, бо коли все це почалося в мусульманському світі, я просто як історик хочу прочитати це. Бо коли ми це вивчали, там мені було 16 років, трошки ще не вистачало розуму, це все усвідомити. От зараз наново хочу прочитати Коран, в перекладі, звичайно. Тут питання не в тому, що там погана, гарна релігія, добра. Момент того, що вона буде парадоксальна, оскільки вони будуть кричати, що вони руський мір і православний народ, вони не будуть православним народом. До чого почали готувати? Бо цього тижня в своїй думі вони там відкликають оці всі заборони на випробування ядерної зброї. Гундяєв зі свого боку, типу релігійного, знову ж закидає про позитив і з Богом спущене ядерну зброю. До чогось готують? Щось запланували? Щось реалізують з ядеркою?
В них. А тут ми повертаємося до питання стосовно, чому Іран приїжджав до Білорусі. Не своїми руками, не на своїй території. І момент, якщо переглядати зараз ситуацію, розклад більш гірший, ніж коли ми перепитували там стосовно не просто потенційна загроза, а можливість кроків, потенційних кроків для реалізації цього задуму. Але знову ж таки випадає не своя територія, не своїми руками. Україна в зоні ризику? Тут досить цікаве запитання, оскільки я переглядав до цього моменту. Є ситуація того, що візьмемо Крим, наприклад. Угу. Для нас це наша земля, але для них вони вважають, що це їх територія. І воно підпадає під розклад того, що от такі території, котрі Росія вважає своєю, але вони не є її, можуть бути для цього розкладу, тобто не на своїй території. Тобто це не буде підконтрольна територія. Але другого боку, мене збиває тут в розкладі не своїми руками. Тобто, ви розумієте, що у Ірана в нього більш тіренький заряд ракет і зброї ядерної, але більш новіший. І хоча б може там злетіти. А намагання дестабілізувати ситуацію і показати, що бачили, як це відбулося, ми можемо так само. Тобто це момент, знову ж таки, намагання вплинути, на котре ніхто не буде реагувати. Занепокоїть, але наслідків для України, точно для України не буде. То може то на території Ізраїлю? Ізраїль, Газа, Палестина. Ну, десь той осередок. Дивіться, може бути, але в нас момент того, що карта замислу випадає перевернута. Тобто момент, і це може бути фінальний, тобто карта смерті – це закінчення процесу. Карта смерті і карта вежі, тобто руйнування, котрі стануть причиною закінчення процесу. Це може бути територія Ізраїля. Але знову ж таки, в нас з одного боку випадає карта закінчення процесу, з другого випадає нове починання. Тобто це навпаки затягне процес і переведе його просто в іншу фазу, в інший вигляд. Більш довгий. Ну і щоб закінчити підсумки тижня по Україні, розкажіть, які вже робили розклади, які чого найближчим часом чекати? Тут у нас цікавий розклад насправді стосовно України, якщо дивитися в контексті тижня, місяця взагалі. В нас перший момент, наша найулюбленіша тема – тема корупції. Тема держслужбовців та політичного естеблішменту. За картами, за таро, це знову ж таки, я не політичний експерт і не політолог, виключно за таро, в нас випадають якісь гучні резонансні справи, котрі будуть випливати назовні. І якщо раніше в нас все ж таки було більш показові, дії, тобто для того, щоб навести резонанс та показати, що ось дивіться, ми там викрили шахрая, депутата, військового службовця, волонтера чи ще когось там, котрий там намагався заробляти на війні. Зараз це момент того, що є певна також шкатулка Пандори, котру ти відкриваєш, і починається все більше і більше ця кількість людей випливати назовні. І якщо ми кажемо стосовно, навіть на цьому тижні я впевнений, тому що в нас випадає циклічність і випадає прискорення ситуації. Тобто питання стосовно боротьби з корупцією будуть намагатися не просто показувати боротьбу, а дійсно боротися і показувати більшу частину
тих людей, хто заробляв незаконним шляхом. Це перше. Другий момент. Стосовно позитив, вона позитивна, але й негативна. Є момент того, що якщо переглядати на фоні війни, військових дій, дуже складні ситуації, пов'язані з військовими діями. І є момент розкладу, він повторюється, як в минулому році, що для того, щоб отримати більше, необхідно щось віддати на якийсь проміжок часу. Тобто можуть бути будуть називати здачею території, але це буде момент тактичних дій, котрі пов'язані з тим, що ми там на якийсь некороткий проміжок часу віддамо там 10%, а отримуємо з часом 90%. Тобто такі ситуації можуть бути, якщо ми будемо бачити в новинах, що там щось десь відступили, віддали і втратили, це на проміжок, на короткий проміжок часу. Тобто не наводити паніку, що все пропало, все погано. І ще один момент. У нас випадає, якщо дивитися цей тиждень, наступний тиждень, випадає карта даріння і випадає карта Союзу. Я не знаю, я не розбираюся в озброєнні, що нам ще можуть дати і чого нам не давали до цього, але повинно бути, як оці атакмс, для української мови важко це вимовити. Але момент того, що на жовтень місяць випадало те, що даріння, котре значним чином може змінити ситуацію. Так само на кінець місяця і на початок наступного місяця випадає знову ж таки карта даріння. Тобто ще щось повинно дати. Що це буде, побачимо, але цей вплив на ситуацію, він буде колосальним і важливим для України. І тут повертаємося знову, може розумуємо це. Якщо б ці дії були б зроблені набагато раніше... Рік тому. Можливо, ми б сьогодні з вами про цю тему не розмовляли, а розмовляли б про відновлення міст, населених пунктів та повернення українців додому. Таким вийшов підсумок тижня. Поділіться своїми враженнями в коментарях, пишіть свої запитання. Вікторе, я вам дуже дякую. Друзі, в описі лінк на офіційні соціальні мережі Віктора Литовського. Обов'язково підпишіться. І не забудьте підписатися на наш телеграм-канал «Езотеричні здибанки». Долучайтесь, ми там ближче і саме там обираємо теми і розмови. Не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, холодний розум, жодної паніки. Все буде добре, все буде Україна. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.